Дальше нельзя, вон. Ну, ребята, кто-то... Пару сумм. Игра была равна, играла два. Я так и сказал. Понял, я когда сужу. Было там пару. Если в кино, думаешь, я тебе его не услышу. На роботу наросла дорогою 10 км. Вчора взагалі 25-ку проїхав. Через Севастополь на Виноград і з Арсеналу на дорогу. Більше 25 проїхав. А потім до 10 км по Києву розпишіть швидше бережні громадському транспорту. 10 до 15 вартові, які там перепади висоти, які там чи є там прямі, де не прямі, то веде плюс-мінус, може бути на масово. Їде на народження. Звісно, так. Я їх прикормив уже, я ще з того разу. Він такий, о, я хочу сюди. Звісно. Розібрався? Так, так, він остальне на карті. Більше 15 це вже більше на транспорті, але коли більше 15, то їхати мінімум 2 громадських. Двома транспорт 15-17 гривень, а 15 км, ну реально, я 10 км їду, враховуючи, як піднімаюся на горку, на Арсенал, я десь 30-35 хвилин. На, ну, там на метро 40-45. Якщо по прямій, то також швидше.
Давай, парень, хорош.
Вот. Я вот точно, ты уверен? Я Все, пацаны, ты наслаждайся, давай, все равно.
я ж сьогодні. Браво! Далее!
Давай, давай, давай. А!
Я не рискую, рискую, я
Давай, Валер, давай!
Давай, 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 давай
Наш, наш, насадь. Давай, давай, давай. Смотри, сзади, Юра. Юр, Юр, Юр. Давай, давай, давай! Вот, вышел, вышел, я!
Thank you.
Thank you.
очку.